Численні садна, забої голови, черевної порожнини, внутрішніх органів, у тому числі й мозку, рвана рана ротової порожнини і контузія обох легень. Ввечері 30 червня у Кам'янському із вікна багатоповерхівки випала дитина. Попередньо відомо, трирічний хлопчик обіперся на протимоскитну сітку і випав чи то з третього, чи то з четвертого поверху. За цим фактом правоохоронці наразі проводять перевірку. Травмовану дитину до реанімації Дніпропетровської обласної дитячої лікарні доставили того ж дня. Травми, розповідають лікарі, значні. Стан важкий. Прогнози позитивні. Є контузійні очаги на обох легких, увеличена печень, селезенка, поджелудочне, повреждення костей, скелета і черепа, і лицевого, і не виявлено, навіть зуби всі цілі, розривів, кровотечення немає, хоча третій етаж – це достатньо високо. Опит є лікування таких хворих, є впевненість у нас, що, можливо, обійдеться без оперативного лікування.